Доброго дня, шановні глядачі, підписники нашого каналу. Сьогодні з нами Сергій Іванович Москалець. Доброго дня, Сергій Іванович. Здоров'я всім бажаю. З якими новинами до нас завітали сьогодні? Ну, скажімо так, як була пісня Володимира Висоцького, знаєте, пародія на плохий детектив. От ми зараз про плохий детектив і розкажемо вам про поганий детектив. Давайте по порядку. Так, дивіться по порядку. Будемо ми в кінці повиставляємо цього відео, бо повиставляємо, ну, рішення суда все не будемо виставляти, але тут кое-які листки. Я вам говорив вже раніше, що є рішення суда, Харківського Дзержинського суда, ось таке. По відновленню Остапчука Віктора Миколаєвича на посаді директора регіональної філії Південної залізниці. Все, тут чітко, підлягає негайному виконанню. І рішення це було 11 грудня 2020 року, бачите? А негайне виконання, це рішення є, поступило воно на хай день-два в залізницю, і повинні були від його відновити на роботі. Але справа розпочалася по відновленню, аж можна сказати, ну десь у першій половині лютого місяця цього вже року. Чому так? Ну, ви пам'ятаєте, там говорилися, там ходили слухи, хто-то де-то що-то казав, але, наскільки я знаю, що це було не просто так слухи, диму без огню не буває. Було дано задання. Наш новий керманичок залізниці, чесний пацан, чесний керівник, як говориться, і, як говориться, спеціаліст офігенний в залізничному транспорту, Володимир Жмак прийшов сюди і рішив навести порядок серед керівництва, там поставити правильних пацанів на свої міста, а з неправильними пацанами розрахуватися. Говорив я вам, як Клименка Сергія Михайловича бортонули, хоча він, я вам скажу, людина якоби, ну, може не від Бога, але він, керівник був хороший і спеціаліст хороший, убрали. Він не нужен там був, тому що вагончики можна було взяти під своє крило комусь і бариші стругають за ці вагони. Ладно. Це таке. Значить, новий рік, карантин, хороша погода. Зустрічають хто дома, хто де. В кабаках не можна. Але Південна залізниця проводить новорічне свято, де в якомусь санаторії під Харковим, там Бог знає куди. І перед цим святом гігант мислі, керівник Укрзалізниці, якого поставили, який не розуміє нічого в залізничному транспорті, треба навести порядок, їде туди. Ну ясно. Перед цим виконуючий вже обов'язки директор регіональної філії готується теж, якоби наводить порядок в дальшому на Укрзалізниці і на Південній залізниці наводить порядок. Ну і з великими аргументами Чамайдан, як описується ось тут в одному із листів, йому передають на цьому празднуванні, мабуть, а може раніше, а може трошки пізніше, як тут, ну, все з інтернету теж видержка, тут один із товаришів пише, що ми теж це виставимо вам, що, як вони пишуть, чемодан з аргументами поступив. Ну, зрозуміло, які там аргументи були в цьому Чамайдані. Знову ж, з 2 січня заключається договор. Даже при тому, що є рішення суда, заключається контракт із керівником цієї самої філії. Ну, було б не так смішно, якби події не почали розвиватися далі. Розумієте? Це тільки... не знаю, в Україні, чи в Венесуелі, чи в Гондурасі так можуть, ну, мабуть, і там так не можуть, як можуть зробити в Україні. Значить, рішення суда виконувати потрібно. Воно прийнято іменем України. І куди б ти не крутив, куди б ти не вертів, його треба виконати. А що зробити? Корито велике дуже. І хлюбають серйозні люди. Поставить туди Віктора Миколаєвича Остапчука, він має урізати койкому. Койкому поводок укоротить. А койко взагалі убрати от того корита, тому що корито це якби національний продукт, який напрацьовують всі ті, що залишилися, що машиністи,
монтери колії, слюсарі, там, чергові постанції, диспетчера, їх осталось вже не дуже багато. Вони вже навіть не вистачає їх зміни закрити усі, але вони напрацьовують цей продукт. А хльобать із цього продукту, хльобають тільки спеціалісти, гіганти мислі, які хочуть навести порядок на залізниці і зробити так, щоб вона розцвітала, щоб не було сходів, локомотивів, щоб не валяв, не падали вагони, щоб не заклинювали букси в пасажирських поїздах, що, на жаль, такого немає. Тобто рішення суда хочуть вигнати. Ну, треба так, щоб і вовки були ситі, і вівці цілі були, понімаєте? Як же так, убрати людину, який постачає такі аргументи мощні вищестоящому керівництву, а допустити другого, який почне наводити порядок у залізниці? І от такий наказ виникає. Жмак і Ваня Сіняков підписують, да? Такий наказ. Великі хлопці, далекі від залізниці, дуже далекі, вони, розумієте, їм не вистачає грошей на прожиття, зарплата 600 тисяч, маловато. От. А якщо хтось ще і аргументи підкидає, то взагалі дуже прекрасно. Жити можна хорошо, припіваючи, як казалось у тій пісні, да? Пише перший наказ. Перший пункт. Поновити Остапчука Віктора Миколаївича на посаді директора регіональної філії «Південна залізниця». Акціонерне товариство «Українська залізниця» 9.2.21 року. Прекрасне. Все, ми за це рішення. Директору виконавчому. Слухайте далі, вже є виконавчий директор регіональної філії «Південна залізниця». Акціонерне товариство Уманцю Миколі Григоровичу. Визначити робоче місце Остапчуку Віктору Миколаївичу, значить, уже виконавчий директор являється вже по рангу якось вище директора. Понімаєте? Виконавчий директор. Значить, уже є якісь посадові інструкції, вироблені на цей період. Сіняковим, чи Жмаком, чи ким там, ну там ціла контора працює в Києві, яка нічого не робить, але такою чи похою займається. Значить, мабуть, є інструкції визначити місце Остапчуку. Завдання в межах посадових обов'язків, визначення положенням про регіональну філію «Південна залізниця» акціонерного товариства «Українська залізниця», затверджено рішенням правління акціонерного товариства «Українська залізниця». Дивіться, який глобальний розмах. Яка висока ставка, яка дума про народ іде в даній ситуації. З 3.02.21 року протокол такий, та забезпечить контроль за її використанням. Не зайнятися або цим хлопцям, чим-небудь путнім. У нас нема локомотивам хана, вагонам хана, всьому капець. Все. Вони отакий глобальний план. Вони не думають про те, що як отут навести порядок. А порядок то все хуже і хуже, скажімо, днем. Посадовий оклад Остапчуку Віктору Миколаївичу встановити в розмірі, що діяв на дату його звільнення. Тобто це був 12-й рік, коли його депутатом Верховної Ради. Ну він сказав, 8 тисяч гривень його посадовий оклад. Да. Ну, це ще не все. Ще є цікавіше. Тут вже Уманець здає наказ. Я вам весь його читати не буду, ми його приклеїмо там у кінці відео. Ви, якщо кому-то дуже цікаво, то ви його подивіться. Внести, так, начальнику служби реформування та регіональної координації внести зміни до наказу про тимчасовий розподіл обов'язків між директором регіональної філії, його заступниками, головним інженером, головними бухгалтерами і так далі. Тобто, і змінити, щоб вони Остапчуку не підчинялися. Ну, від того я скажу, локомотивний комплекс, чи той комплекс, там, спортивний локомотив, якщо в Харкові, там трошки далі. Біля Південного моста, по-моєму, да? Чи біля Північного моста. Ну, хто зна, той зна. Я бачив його, був імені Кирпи. Там для Віктора Миколаївича готується кабінет. В наказі гіганта мислі Уманця вказуються такі, значить, ну, можна сказати, накази для клерків. Контролювати, провіряти, чи Остапчук ходить на роботу, щоб не було в його прогулів там, щоб він постійно знаходився в кабінеті. Ну, не дай Бог, 3 часа прогулу, згідно кодексу, то можна ж людину звільнити з зайнятого посади.
Той контролює, а він не тільки дав завдання контролювати, а править балом буде він. Оце така ситуація по цьому, ви знаєте? От, розмовляю я з людьми, один мені хороший хлопець каже, що в нас твориться в Україні державі? Складається таке враження, як в тому анекдоті. Дві обіз'яни пиляють спілкою атомну бомбу. До них підходять, каже, що ви робите, вона ж зірветься. А вони їй кажуть, ці обіз'яни, тому ж людині, який їм підказав правильну мить, що вона зірветься. Хрен з нею, хай вона зривається, в нас іще одна бомба є, ми будемо її пиляти. Понімаєте, я казав, оце таке зараз утвориться в нас у державі, я дивлюся. На будь-якому рівні, що в президентській адміністрації, що в кабінеті міністрів, що в отаких філіях, акціонерних товариствах, все вигребти з України. Вони не українці, вони вважають, що це їхня земля. Понімаєте, вони тут повинні порядки наводити. Так а як ти ж наводиш на своїй землі порядок, якщо ти її вбиваєш? Якщо ти вбиваєш народ, який йде роботи, якщо люди повиїжджали за границю працювати спеціалісти із тих заводів, які були флагманами в Радянському Союзі, ті ж ракетні техніки, авіабудування та й машинобудування, убивають, продаючи. Як козли драні, продають, значить, всі наші права, всі свободи України, все на світі. Ставлячи на посади спецов і оставляючи ті, що можуть хорошо красти. Ті, що можуть хорошо аргументів в чемодан передати, оце специ. А ті, що можуть навести порядок, їх не треба туди ставити. До чого це все котиться? А котиться не до цього, до того, що я вже говорив раніше. Пружина колись трісне або почне розкручуватися назад. І це вже недовго. Ну, максимум півроку, я думаю. Скрутять бошки і гігантам мислі. І ті, що розуміють в залізничному транспорті. І ті, що стараються його розуміти. І поставлять тих, хто розуміє цій галузі, хто буде наводити порядок. Ось дивіться. Львівські машиністи нашої профспілки заявили, що вони готуються до акції «Робота по інструкції». Вони говорять, що з 20 пасажирських локомотивів у Львові тільки 2 їздять, і то вони не годні. 2 тільки їздять. Це депо Львів. Я їх вважаю Кривий Рог і Львів. Це самі такі флагманські депо. Ті на Європу, от з двері в Європу, в їх там через отак рукою глянув, отак і Європу вже видно. Львів. А там пів економіки України. І на дровах отаких їздять. І будемо ми цих хлопців підтримувати, якщо вони почнуть таку акцію. Якщо. І криворожці будуть, і ми будемо, і другі будуть. Жалко тільки, що в нас під боком продажні шкури знаходяться, які будуть і в цей момент роботою займатися, забирати у других. Тепер, приміський поїзд, от Кременчук громадан у нас. Я вам говорив, дизель поїзда посипалися всього, зараз прийшла телеграма, ми відремонтували дизель поїзд, зараз будемо пускати. Ну на 2 дні його пустять, він обрато зігнеться, він не проїде більше. Його відміняють графік, тобто, хочуть відмінити. Зараз ми за це взялися. За те розведено ревізорів різних, як мухи на гам... Ой, ну да, на каку. Злітаються де, якщо що і я. Тим більше в період карантину розносячи заразу по всьому світу. Не приносять ніякої користі, показують, що вони що-то, чому-то нужні в цій житті. Чому ж ви нужні, якщо безпека руху вже на 25-му місці, а раніше вона на першому була місці. Собираючи мито, ну звичайно, приїхав, щоб нічого, завжди ж він напише якусь гадость, я там почитав, акт написали на наших машиністів, там регламент переговорів, там слова містами, не так сказав, переставили і так далі. Вони вже тут ревізори, вони написали, вони вже показали, що все прекрасно. Якщо їм ще на карман що-то дадуть, то можуть чуть-чуть м'якчити цей акт. Якщо буде там 40 пунктів, вони зроблять 15. Понімаєте, яка ситуація? О! Оце наш польот армійської мислі, як говорив, над столами фосфорит. Оце робота!
Не слюсаря того, що їх уже немає за 6 тисяч чи за 7 він пнеться. У його зарплата трошки більше, ніж пенсія, наприклад, у мене, в того слюсаря. А він же робота, він же... Що то? Нема чим робити. Нема що ставити на локомотиви. Нема нічого, нема вагони чим ремонтувати. Все. Ми вже перейшли точку неповернення на Укрзалізниці, вже неповернення крапка та чи точка назвемо, неповернення. А обіз'яни пиляють, значить, атомну бомбу. Бо є ще запасна, якщо вона рване. Понімаєте, в чому ситуація? Оце все. І люди повинні осознавати це вже. Не так, що стихійно вискочили там, вискочили там. Не в стихійності справа, а справа в тому, злагоджені, коли всі в місті, і ввалить по голові. І вимести гадость із території України. Це земля не їхня. І вони не повинні вважати, що вони тут господарі. Їх всього 0,001%. Вдумайтеся в оце число. Це 0,001%. А нас 9,9999. Понімаєте? До 0,2 і після 0,3. Це все ми. А вони себе, як говориться, слуги народа. Ще й жалуються, як президента на ти назвуть. Чого ти на ти? Та ти слуга народа. А я народ, в кінці до кінця. Бо така ситуація. Так що давайте думайте, обсуждаємо, пишіть. Гадості писати не треба. Я не читаю, але мені підказують, що там в коментарях пишуть. Мені цікаво, от потім заглянуть, який же дебіл це написав. Понімаєте? Все. Отакі справи. Дякую.